Так, всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, які в мене гарбузики лежать. Красавчики вже. Ось там. Десь тут ошає. І красавчик. Це моя цибуля. Нині дощ все положив. Такий дощ вчора вночі ляв, що це страхоття. Як же гриміло вчора з вечора до ранку. Цей горох вирвати треба взагалі все викинути. Подивись туди, на телефоні так не передає. Але там клекоче, як в каструлі, як в бочці. Гримотить. Так що ось таке. І такі гарбузики гарні. Ми йдемо ломити гичку. Зверху наломлю. І оставлю. Знаєш ти, що положило догори. Я тільки переживала, хоч би крищі де не зірвало. Бо такий вже вітер рвав. Бо такий вже рвав, що страхоття. А дощ ляв. Хоча земля, от йду, земля суха. Це зливний дощ, він злетів. Та й усе. Але, зараз ми ловимо гички. Коли буде мати сусід час, виїде, забере. Десь помеже дощ. Поки воно не дуже мокро, ми наломимо. Воно як? Воно то мокро, бо гичка мокра. Але якщо зараз та хмара сюди до нас прийде, що там клекоче, то буде повний капець. О. Так що ось таке то. Ну, а тоді, як же все зроблю, тоді зніму далі. Так, подивіться, світом, яка хмара. Не знаю, телефон її не передає. Ну там, десь по чаї у Кременець, бачите, не видно, які тихо полоси страшенні. Ото воно там дає. І напишете, як там у вас дощ був сильний чи ні. Так, дивіться, які барацюри вже. Бачите? Ось. Дивіться, які. Ну, є й менші, ті, що пізно посходили, то ті менші. Ну, гечара. Це капець. О, наломили ми вон цілу купу гички. Пів доброї фури, може й більше. О, це моя капуста-агресор. Уже таку головку має. Ось. Одна єдина, яка осталась. Тут ще гичка не ломана. Вище. Майже до пояса. Ну, кози її файно їдять. Це моя морква. Вже й картопля пізня починає сохнути. Ну, але вже й пора. Вже й пора її сохнути. О, зараз ми. Іван позакидає гарбузи, щоб сусідній город не лізли. Бо ж вони такі погані, ті гарбузи. Люблять лізти, куди їх ніхто не посилає. Вітер положив все. Такий же вечір вітер рвав. Боже, я думала, що десь небо розірвало. Дощ лє. А вітрисько. То капець. Ну тут, я думаю, в полі, напевно, менший дощ був. Бо навіть попід бараки є, що де гичка густіша, то навіть те. Як сказати... Не намочило. О, тут моя капуста вже в'язатися починає. Хоч по ній пройдуся, подивлюся, що тут робиться. Вже починає, бо це середня. Ой, Боже, хоч би не впасти. Бачите, яка. О, капусточка. О, Боже, як слизько. Цибулю мені положило, я думала, вона вже стигла. А вона ще ні, її тільки викрутило нині вночі. Вона вже на половину, їй ще пару днів, ще хоча б днів 5. І вже можна вибирати. Але ще рановато. Ну нічого. Так, щось таке діло.
Капусточка досить непогано себе показує. Ну, де-не-де білокрилка є. Дуже мало, але є. Знаєте, нема. Ой. Гарбузи то тут досить непогані. Дивіться, на які гарбузяк вже лежать. О, бачите? Вони, повірте, не є маленькі. До мої ступні. А вон той ще більший. Ну, їх рясно є тих гарбузів. Там тих не знаю. По там тих не ходила, то не знаю, що там є чи нема. О. Бачите, як положила гарбузиня в ту сторону до гори. О. Це моя торбешка. У гірки вибрати. О. Салат покрутило мені. Ну, нічого, ми його зараз трохи ще може вирвемо додому косту. Курам, курчатам. Виберу огірки. І ой, а квасолю як положило до гори. Бачите, що робить. Ось таке то діло. Ну, а це в мене трошки квіточків є. Це ті, що куплені насіння. А що тут у огірках робиться? Як навибираю, скільки тоді покажу. О, тут кабачки забула вибрати. Ну, ладно, прийдеться на оберемок забрати їх. Щоб курча там були. Ну, тут барабої раніше, десь на дві неділі, вже майже сухі. Ну, а це моя морква. Красуня і моя квасоля. Положило її, закотило її. Але дивлюся, вон де теж є гарбузиків там тих. Є вже гарбузики теж. Не видно ще за листям не буде видно. Ладненько. Буду я вибирати. Ай, тільки ту травку витягну. О, бачите, яка. Так, щось так. О. Не треба межі покосити. А хай йому греться. Коли його що не треба, га? Все кожен раз треба, треба. Добренько, буду вибирати огірки, бо хмара вже над нами. Іван побіг. Хмари чорні, страшні. Ти біжи, біжи, я йду. О, ця хмара до нас прийде точно. Я хоч два салати виломлю курчатам зараз дати в хліві, бо треба їх загнати буде. Ага? Ой, буде, напевно, що весело, сину, бо... Бо вони прут таки. Ти йди, я йду. Я зараз дам. Бо я в свої тапки не вірю. А я їх таку, дивись, як роблю. Візьми свої так само. Як? В пакет, в капці. Посим? Ну, з горбка зійти. Все, добрі люденьки, всім гарного дня, бо то щось страшне буде. Так, засипаю один пакет. Потроюсь. Так, це відро огірків я навибирала курам з кабачками. А тут більше відра. Зараз поквасимо ті, котрі сипсить. Ті, котрі маленькі. Ого, попідзбіруй. О. Їх брати зі. То що, я їх не помию? На то що? Положи. О. То для тієї пані, яка казала, що кожен раз покаже торбу зверху, а знизу навіть не видно, скільки тих огірків. Має 5 огірків в пакеті. І розказує, скільки вона багато огірків вибирає. О. Оце ті переросли мені трохи. То будуть кури їсти, бо кабачків маловато. Зараз а яка вона внизу? А може там внизу ага. Кабачки лежать? Ага, може бути, все може бути. А це ось такі маленькі, ще наквасимо. Так, що ось таке. Гримить, гуркотить, ну дощу ще поки місць нема, ну ми все встигли зробити. Ха? Його викинути, він вже мокрий. Його положити, він там за драбинкою висохне знову, я вже так робила. Тільки розкрий його, не тримай закритим, а розкрити. Забери свою майку. Так, зараз я натру курам. Подивіться, всі стоять, чекають під решоткою.
бо вони хочуть кабачка. А кабачки ще не приїхали. Да, кури? Так, хто заскочив в суп, га, півні? Хто хоче в бульйон? А то ви такі вредні, вас багацько. Ну і є трохи курочок, це вже тішить. А? Зараз вже файні робляться. Ще з тиждень вони вже будуть красавчики. Ні, вони вже виросли, але ще того м'яса, що вони мають мати, ще не мають. А? Бо від грому. Ось таке-то.